З 1500 року Чернігське князівство перебувало в лоні Московської держави. Ну, коротше, православне, браття, все нормально, коротше, но бідно. Це відео у неділю ввечері виклав користувач мережі Facebook Євген Хурсін. У середу воно набрало 834 тисячі переглядів. Це фрагмент екскурсії, яку проводить для чернігівців та гостей міста екскурсовод Ервін Міден. Мені приємно. З іншої сторони, доводиться тепер доволі таки працювати більше стосовно того, щоб не втратити марку. Із нашою знімальною групою Ервін зустрічається на Гарматній алеї. Свою манеру викладу матеріалу описує так. Щось подібне до певно дійсно суміші стендапу разом з екскурсією і додатково ще приправлено маленькою частинкою лекції з історії. Ервін розповідає нашій знімальній групі історію про 13-ту гармату. Кажуть, що офіційно вона з'явилася завдяки правилам етикету. Адже в Чернігові, як і всюди, існували дуже файні панянки, до яких завжди лізуть не тільки браві кавалери, але й всякі квазімодо. Відповідно, коли квазімодо завжди підходив в 19-20 сторіччі до такої файної дами і писав, а можна з собою познайомитися, дама завжди відповідала без питань. Якщо це, звичайно, був такий квазімодо, від якого не можна було отримати ні коштів, ні від якогось сенсі підвищення соціального статусу, вона казала, добре, дорогенький, сьогодні побачимося на валу біля 13-ї гармати о півночі. Якщо квазімодо був місцевим, він, звичайно, розумів, що його відшили. Якщо ж, відповідно, був не місцевим, він приходив о півночі і рахував раз, два, три, 12, а потім марафон по валу, допоки не віддавав Богові душу. Від жартівливого тону викладу матеріалу Ервін відмовляється лише тоді, коли йдеться про трагічні моменти історії, або якщо відчуває, що слухачі хочуть почути відомості про місто без прикрас. Жартами ж, каже, прагне виховати у екскурсантів критичне мислення. Я намагаюся акцентувати свою увагу не так на історичному фактажу, як на цікавинках, легендах, фактах і подавати це все в жартівливій формі. Причому це все екскурсія спрямована на критичний аналіз почутого. Людина, враховуючи те, що це все подається в жартах, уже сприймає це критично. Якщо вона зацікавилася фактом, вона спровокує своє зацікавлення до того, що вона подивиться це в інтернеті, в книжках і так далі. Кандидат історичних наук Сергій Леп'явко переглядає фрагмент екскурсії на відео. Каже, помилки є, але не критичні. Святий Владислав на гербі Чернігова зображався як козак з гусями, з пісом і щитом. На гербі Чернігова, де зображений Владислав, не було щита Владислава, а він був із прапором і у нього меч або шабля, як малювали. То, що розказував він, що козака зображали, в деяких варіантах це правда. Йому треба не перейти межу між спробою розказувати цікаво і неординарно, і вульгарністю, а це така дуже вузька межа. Стосовно критики, я дуже вдячний, бо це якраз мене тримає в рамках, по-друге, дозволяє більш правильніше ставитися до того, що ти кажеш, не забувати, знову ж таки, не виходити за рамки. Позитивно сприймаю ось такі от експерименти, і для туризму Чернігова це дуже важливо. Погоджується із тим, що подібний формат може зацікавити гостей міста і директорка Чернігівського інформаційного центру Марина Антіпова. Отакі от своєрідні екскурсії, які проводить Ервін, насправді можуть бути цікавими, і серед туристів може бути також така цільова аудиторія, якій би сподобався подібний формат екскурсій. Діна Вонг, Роман Репа, новини на Суспільному.